Параграф 25. Літописці української історії, про що розповідає повість минулих літ? Збиранню згадок про давні часи та збереження історичної пам'яті велику увагу приділяли за часів Русі України. Історичні твори того часу називаються літописами. Варто запам'ятати літописи. Оповіді, у більшості з яких події викладено в хронологічні послідовності за роками. Традиції літописання почали формуватися в Україні з часів виникнення писемності. Літописи створювали в усіх великих містах України Русі: Києві, Переяславі, Володимирі, Волинському, Галичі, Львові, Чернігові та інших. Літописці ретельно збирали і досліджували всі доступні джерела. Твори своїх попередників, літописців зарубіжні хроніки, святе письмо, життя святих, усні перекази та легенди, власні спостереження. Саме тому літописи є дуже цінним джерелом для вивчення історії тих часів. За допомогою давньоруських літописів можна отримати уявлення про політичне, релігійне життя, діяльність київських та інших князів. Цінним є те, що автори літописів, Уміщували в текст історичні документи, що не дійшли до нашого часу, наприклад, угоди київських князів з Візантією початку X століття. Найдавнішим літописним твором, що зберігся до нашого часу, є повість врем'яних літ, повість минулих літ, повість врем'яних літ. Роботу над текстом літопису в 1113 році завершив легендарний монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Головною справою свого життя він вважав книжкову справу велика буває користь від учення книжного, казав він. Книги наказують і вчать нас, бо від книжних слів набираємося мудрості і стриманості. Над дослідженням історії рідної землі Нестор працював майже 20 років. Протягом цього часу автор здійснив ретельну пошукову роботу завдяки титанічній праці Нестора над повістю минулих літ побачилась відперша на українських землях історична праця, у якій послідовно висвітлено історію Русі України від заснування Києва до 1110 року. Тут знаходимо оповіді про діяння князів, життя різних верств суспільства, проблему захисту держави від різноманітних ворогів, історію встановлення відносин Росії України з іншими країнами, тексти перших міждержавних угод в історії України. Наприкінці оповіді автор особливу увагу звертає на негативний вплив на державу князівських чвар і міжусобиць. Знаходимо також відомості про події в сусідніх з Руссю державах, зокрема з Візантією. Козацькі літописи Літопис САМІЛА Величка. Про важливі події історії козацької України оповідають козацькі літописи. Особливістю цих історичних творів є те, що вони не зовсім схожі на давноруські літописи, оскільки поєднують риси літописів історичних повістей щоденників мемуарів. Найвідомішими з козацьких літописів є такі: літопис Самовидця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Саміла Величка. Літопис Саміла Величка вважається найвидатнішим історичним твором свого часу. Автор літопису Саміло Величко також був дуже освіченою людиною. Він навчався в Києво Могилянському колегіумі. Пізнавально і цікаво. Києво Могилянська академія колегіум. Один з найдавніших вищих навчальних закладів України, що працював протягом 1632 1817 років. Важливу роль в історії академії відіграла Галшка Гулевічівна, заможна киянка, яка подарувала маєток для заснування монастиря і братської школи. При ньому згодом з цієї школи виросла києво Могилянська академія. Історичне дослідження Саміла Величка охоплює період козацької історії від початку національно визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького до 1700 року, а літопис супроводжується портретами дев'ятьох гетьманів України. Особливістю літопису Саміла Величка є прагнення автора залучити широке коло історичних джерел. Праці іноземних дослідників, державні документи, козацькі хроніки. До того він намагався ретельно перевіряти інформацію джерел, які використовував у дослідженні. Провідні ідеї елітопису Саміла Величка не втрачають свого значення. І сьогодні він доводить, правомірність визвольної боротьби засуджує антиукраїнську політику Російської імперії. Гостро виступає з критикою внутрішніх чвар і міжусобиць в українському суспільстві. Важливою є позиція автора, згідно з якою він вважав козацьку державу Богдана Хмельницького правонаступницею давньоукраїнської давньої української держави із центром у Києві. Особливо високо Саміло Величко оцінював історичну роль Запорозької Січі як осередку козацької демократії та захисниці цілісності української держави. Літопис Саміла Величка справив значний вплив на подальше дослідження історії українських земель. Саміло Величко служив у генеральній військовій канцелярії за гетьмана Івана Мазепи. Тому був очевидцем і учасником важливих подій. Усе життя збирав книги, документи, спогади. Саме вони були основою для написання літопису.